Глава 21. Сон у руку спить Чіпка, сниться йому, чи вважається недавня гульня. Шинок залитий світлом, гуде від музики, танців, співів. А збоку насувається темна ніч, немов чорна хмара. А в тій темряві, якісь стіні, два чоловіки борюкаються. Той, що зверху лютий, як звір, душить нижнього. Придивляється Чіпка і пізнає себе, ясно згадав картину, як він душив сторожа, як востаннє бачив його очі, які вже смерть застилала полудою. Здригнувся Чіпка, тяжко застогнав, перевернувся на другий бік та й знову заснув. І знову сниться чи верзеться ніч тіні, у яких він пізнає матір і діда уласа. Трохи згодом вгорі захиталася нова тінь. Чиста та ясна, як літній погожий ранок, пізнав Чіпка у ній Галю свою польову царівну. Простягає до неї руки, тінь захиталась, ясне лице потемніло, на очах затремтіли сльози. Йому вчувся голос Галі. Наповнений болем і гнівом, той голос страшенно вигукував, проривався в кожну кісточку, в кожну жилочку, морозив його жахом, бо розкривав перед Чіпкою всі його злодійства, грабунки, нагадував про вбивство. Чіпка закричав від його гучного крику тінь затремтіла, полетіла вгору. Небо загоготала. огняна стріла вдарила коло його. Кругом усе затріщало і запалало огнем. Ось він кругом охопив Чіпку, як глянув він, а то не вогонь, то людська кров хвилями обступає його. Скрикнув Чіпка і несамовито кинувся. Стояв уже вечір, село втихомирилось наморене бійкою. Ніде ні крику, ні гуку. Скочив Чіпко і почув вогонь у всьому побитому тілі. У думках сон мішався з бувальщиною, серце боліло, замирало, кипіло несамовитим злом. Він вийшов на двір, хоч провітритись, кругом було пусто і глухо. Душа бажала поділитися з ким-небудь своїм лихом. Став Чіпка навколішки серед пустої хати і молився. Прокльонами. Отаким його і побачив Лушня. Не здержався і став реготати на всю свою здорову грудину. Чіпці стало соромно, хоч крізь землю. Його піймали на сльозах, він молився і плакав, як мала дитина. Цей сміх, товариська зрада, докора разом кинулось йому в голову, схопили за серце. Він вигнав Лушню з хати і зачинив за собою двері, але той став розказувати Чіпці, що їх теж захопили солдати і посадили у чорну. Оце тільки недавнечко випустили. Лушня брехав і боявся не пробрехатись. Чіпко повірив йому, стало жаль товаришів. Він скочив із полу, швиденько відчинив двері, впустив Лушню в хату і став говорити. Лушня слухав, дух притаївши, боявся поворохнутись, а Чіпка все говорив про людську неправду, про помсту панам за всі кривди, про те, що треба їхньому побратимству стати такими, як усі люди. Відсьогодні вони кинуть пити, гуляти, знайдуть роботу. Це вдень, а ніч матінка научить, де їх не лежить. Глава 22. Наука. Не йде добука. Почула і Мотря про те, як заступався за людей Чіпка, як кликав оборонити кріпаків, як люто його били за це. Вона була тепер сердита на весь мир, на весь світ, на панство, що її сина побило. Тільки мати вміє разом простити свою дитину і боліти її болями. Чіпка як піднялося сонечко, пішов до баби, де жила мати, просити Мотрю повернутися додому. Каявся перед ненькою, вибачався, жалівся, що спина, мов печена, болить. Не видержала мати, сльози жалю, до кори бризнули з переповнених очей, котилися по обличчю, падали на долівку. Того ж таки дня, надвечір Чіпка пішов у крутий яр. Та й нанявся молотити, працював так, аж солома летіла вгору. Піщанські козаки дивувались такому завзяттю, сміялись між собою, що й такого верховоду виправила. Надійшла весна. У піски приїхав посередник наділяти кріпаків землею. Ті перелякалися, щоб із землею не наділив він часом другою неволею та давай відмовлятися. Піднялася знову буча та колотнеча. Настала робота москалям, вганяють волю силою. Чіпці тепер ніколи дослухатись до всього того. Вкупі з матір'ю він день у день коло хати порається, аж помолодшала Мотря, як перебралися у свою хату. На нове хазяйство. Радіє жінка, хвалиться людям, не нахвалиться своїм сином. Яке життя, таке і товариство. Зажив тепер Чіпка з Грицьком душа в душу, а Христя вподобала Мотрю часто приходила до неї побалакати, розважитись. Чіпка вдень працює, а вночі йде кудись. Мотря питала, де він буває, та не допиталась, вирішила що з повідницею Спізнався, а не признається, бо соромно. А кругом пісок, тільки й чутки, що про лихі вчинки, там німця управителя обчистили, там жида як липку обідрано, там до пана в Красногориці добивались, а в іншому селі церкву обікрали. Дивуються поміж себе люди такому незнаному раніше розбою та, лягаючи спати, просять Бога, щоб цілими встати.